Ще одна аварія трапилася 26 квітня. Пізно ввечері наряд групи швидкого реагування Тячівського районного відділу поліції під час патрулювання виявив перекинутий автомобіль BMW X5 на виїзді з райцентру. У транспортному засобі перебувало двоє осіб, яким правоохоронці надали першу домедичну допомогу та викликали швидку. З місця події медики госпіталізували до реанімаційного відділення 16-річну пасажирку автомобіля. 21-річного водія працівники поліції освідчили і встановили, що він керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та без посвідчення водія. Працівники слідчо-оперативної групи встановили, що нетверезий водій не врахував дорожню обстановку та з'їхав на узбіччя, після чого автомобіль перекинувся. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто порушення правил безпеки дорожнього руху вчинені в стані алкогольного сп'яніння, якщо вони заподіяли потерпілому тяжке тілесне ушкодження. Затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу. Слідство у справі триває.